Розділ четвертий. Ровена мала пригарну жіночу фігуру і була висока, але не аж така висока, щоб це впадало в очі. Лице вона мала біле прибіле, проте довершена форма голови і шляхетні риси обличчя не допускали до думки про безбарвність, часом поєднану з вродою занадто білолицих блондинок. Ясні блакитні очі підвитончено вигнутими темними бровами, що надавали виразистості чолу, були неначе спроможні і запалювати, і власкавлювати, і наказувати, і благати. Хоча до такого обличчя більше пасував лагідний вираз та в цю хвилину свідомість природженої вищості та вияви загальної пошани додавали молоді саксонці величавості, яка ще підкреслювала дарована їй природою. Пишні світлорусяві коси, як видно, хвилясті від природи, були ще зі смаком завиті в чарівні кучерики, оздоблені самоцвітиками.